Аграрний фонд за 18 років не провів жодної товарної інтервенції. Державна продовольчо-зернова корпорація України отримала збитки в мільярди гривень, а з Держрезерву після вже всім відомого аудиту дізналась про відсутність зерна на 800 мільйонів гривень. Про провалену роботу державних установ говоримо сьогодні в нашій програмі. З нами на зв'язку скайпом Віталій Саблук, агроексперт. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. І Богдан Андрющенко, також аграрний експерт. Пане Богдане, мої вітання вам. Доброго здоров'я. Отже, панове, почнемо з державної спеціалізованої бюджетної установи «Аграрний фонд», яка за 18 років, я так розумію, нічого не робила саме із того, що які зобов'язання були покладені на неї. Про таке було сказано в комітеті з питань аграрної та земельної політики, але по суті, якщо як експерти оцінюють, в принципі, цей аграрний фонд, якщо поглянути на його ресурси, на його обов'язки, які були покладені, що в принципі він міг би і складати гідну конкуренцію таким самим компаніям, які мають такі ж самі функції, і, в принципі, мав би прибутки і непогані, хороші перспективи. В мене наступне тоді питання до вас, панове. Що пішло не так? Чому, в принципі, взагалі, якщо поглянути на будь-яке державну установу, то недолуге керування, якісь дуже, ну, занадто погані показники, збитки і все таке інше. В чому взагалі-то справа, зокрема, от в цій ситуації? Пане Богдане, вам слово. Дякую. Ну, тут треба розібратися зразу з понятійним апаратом. По-перше, бюджетна установа, було згадано 18 років, якщо я не помиляюсь, вона створена на основі закону, який був підписаний в 2004 році. Тому, ну, 16 років максимум, це перше. Друге, бюджетна установа в даному випадку, вона проіснувала більш-менш як учасник ринку до 2012 року, коли було створено вже як акціонерне товариство «Аграрний фонд». Це було рішення Арбузова, Присяжнюка і інших, які якраз і мріяли трошки підзаробити якраз на питаннях, в тому числі і продовольчої безпеки. Річ у тім, що в період, якраз коли готувався цей закон, я мав до нього певне відношення. В той період я був керівником групи радників віце-прем'єр-міністра України Кириленка Івана Григоровича. І цей закон, він будувався на підходах після того, як Україна пережила дуже серйозну, насправді, нестачу. І була тоді і посуха, і льодова кірка. Тоді Україна не добрала приблизно половину обсягу продовольчого зерна, яке було необхідне. І тому був закладений механізм, який передбачав саме створення державної установи, яка б з однієї сторони забезпечувала належний рівень продовольчої безпеки, як елемент життєдіяльності громадянина і суспільства, а з іншої сторони, яка б певною мірою коригувала надмірні стрибки цін, тому що в аграрному секторі є сезонність по цінах, і були прописані процедури. І те, що зараз озвучується в комітеті, на жаль, з моєї точки зору, це не зовсім компетентна думка. Тому що, по-перше, інтервенціями безпосередньо аграрний фонд повинен займатися. Якщо уряд йому не дав такого рішення, то, відповідно, він не може ініціювати це сам. Він повинен це робити через аграрну біржу, через відповідні процедури, які передбачені законом і підзаконними актами. Це один момент. А другий момент, якщо коротенько, щоб не займати багато часу, те, що кажуть про недоліки державних установ, так це насправді, давайте не будемо призначати або некомпетентних людей, або крадіїв на посади. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, давайте поставимо тоді державні установи в рівні умови з комерційними установами. Тому що не секрет, що, наприклад, для державних підприємств, в яких Кабінет міністрів має основну частку, там до 90% виймається з доходу, виймається у вигляді дивідендів. Да, то як вони? Вони ж не в рівних умовах. Одних податок на прибуток, умовно кажучи, 15%, а у інших 90%. Ну, так не буває. Так не працює система. Я вже не кажу про дуже багато речей, пов'язаних із недостатнім фінансуванням, із надмірними адміністративними провірками, перепровірками. Хто хоч раз стикався з тим, що таке провірка в державній установі, це параліч на декілька тижнів. А потім, ой, вибачте, ми тут не спрацювали. Тому, знаєте, з однієї сторони, хай
Ретельніше, шановні представники комітету, вивчають питання, і ну, щоб це була дійсно предметна розмова. Зрозуміло. Пане Віталію, що думаєте ви з цього приводу? Чому так багато років, в принципі, своїх обов'язків, як зазначали в комітеті, ще раз повторю, аграрний фонд, саме державна бюджетна установа, не виконувала, виходить? Як вважаєте ви взагалі, ваша думка з цього приводу? Ну, в більшості коментарів я згоден з Богданом. Я лише зазначу, що до, здається, січня 2014 року для того, щоб здійснити закупівлю чи продаж, діяла процедура, коли держава змушена була звертатися в міністерство, потім цілий ряд міжвідомчих погоджень, поки Кабінет міністрів прийме рішення, та чи інша ринкова ситуація, чи сполох цін минали місяці, вона не могла оперативно діяти. Тому, з моєї точки зору, ініціатива 2013 року, яка завершилася от якраз на початку 2014, щоб надати ПАТу більше оперативності, власний капітал, це слушно, правильно було. Це співпало з тими політичними подіями, як пан Богдан зазначив, щось там не то з точки зору інших інтересів було. Тому перше розміщення цінних паперів для того, щоб залучити кошти і працювати на рівних з комерційними компаніями, а ПАТу не вдалося. Я працював в міністерстві директором департаменту економіки та ринків, якраз це була моя сфера компетенції. Ми намагалися перевести ПАТ, аграрний фонд, в ту саму систему, як вона діє в інших розвинених країнах, та не тільки розвинених. Індія, будь-яка країна використовує державного агента уряду на ринку для того, щоб не регулювати адміністративно шляхом цінової інспекції, тому що це корупція з іншого боку. Тому була вірно абсолютно зроблена дерегуляція по адміністративному контролю за цінами. З іншого боку, треба було добитися, щоб аграрний фонд, який працює з мукою, з гречкою, з цукром, мав 2-3-тижневий запас, міг оперативно. Я наведу для прикладу ситуацію 2011 року, вересень. Ми країна, перше місце по виробництву і експорту соняшникової олії. Вересень 2011 року хтось бутильовану олію не продав, запускається в пресу інформація, що в країні немає олії. Була по 7 гривень, через 3 дні 14 гривень. Я підходжу в великий магазин, бабусі тянуть по 2-3 ящика. Кажуть, синок, купуй. Я кажу, чому? Ну, прем'єр-міністр виступає. Вони, коли виступають, щось не те. Вони щось хочуть замаскувати. За тиждень було скуплено 4-місячний обсяг бутильованої олії. Через тиждень ціна повернулася на 7,05 і 3 місяці. Власний ринок – це не є співвідношення обсягів з боку попиту пропозицій, це є співвідношення очікувань, короткострокових очікувань. Вони можуть бути панічні, вони можуть бути ажіотажні, панічні з боку товаровиробників. Це, скажімо, літо 2014 року, коли трейдери опустили ціну, якби не зіграло тоді ДПЗКУ, не об'явивши ціну з понеділка, що буде закуповувати по 2240 гривень, як зараз пам'ятаю. Так би ціна по 700 гривень і була, і всім змушені були продавати виробники. Тому ДПЗКУ повинно вирівнювати, бути як державний агент уряду матеріалів. Аграрний фонд, маючи 2-3-4-тижневий запас муки, гречки, цукру, повинен в разі от таких ажіотажних сполохів, які зразу на цінах відбуваються, викидати продукцію в роздріб, мати її фасовану, остужувати ринок. Ну, на жаль, це повинна бути головна функція, нема нічого складного. У всіх країнах це працює, якщо є нормальний менеджмент. Нормальна рентабельна діяльність, яка забезпечує середні ринкових там 7-10-15% рентабельності. До речі, по державному резерву немає сенсу ці робити закладки цих продуктів на 5 років масло чи муку. За рахунок невеликих державних обігових коштів, той самий аграрний фонд чи ДПЗКУ, могли б збільшити цей буферний об'єм на 2 тижні в разі таких катаклізмів, як паводки, як коронавірус, за державним оцінкам по власній вартості передати державному фонду ті продукти, які не зберігаються 5 років, які весь час знаходяться в обороті. Так, свіжі так. Продукти, новлені продукти. Так працюють країни. Зрозуміло. Так, але це програма. Річна програма, затвердження перед профільним віце-прем'єром, затвердження на Кабміну, що квартальний, як мінімум, звіт, індикатори, як їх називають. Зрозуміло. Ну, панове, пропоную ще трохи...
відбувається цілий ряд політичних факторів і цілий ряд факторів, пов'язаних з менеджментом. Тут я згоден з вами. Пропоную ще повернутися до аграрного фонду. Ми вже згадували з вами про те, що через 13 років після того, як було створено державну бюджетну організацію «Аграрний форт», створили акціонерне товариство «Аграрний форт», фонд. І остання інформація щодо нього – це щодо збитків. Раніше він, в принципі, в прибутки виходив. У 2018 році 13 місце займав зі 100 найприбутковіших держкомпаній, а в 2019-му зазначили про 3 мільярди 200 мільйонів гривень збитків. Чому так сталося? Чому такий звіт? Тут раніше були прибутки, потім збитки. Чому так сталося в АТ «Аграрний фонд»? Пане Богдане. Ну, даруйте, в даному випадку досить добре сказав керівник аграрного фонду, оскільки їм були віднесені на затратну частину та ті гроші, які зависли в Воробізнесбанку, і ще низка ситуацій. Тобто, по факту, їм просто змінили звітність, і тому вони опинилися в банкрутах практично. Це з однієї сторони. З іншої сторони, знов-таки, повністю підтримую пана Віталія. Ну, вибачайте, ручне керування в таких процесах, воно не працює. Аграрним фондом, на жаль, стали регулювати вручну. Механізм, який існував до того, він передбачав дійсно реагування на ціну, а не на вказівку чи телефонний дзвінок. Розумієте? І тому, порушивши автоматизм роботи цього інструмента, бо аграрний фонд, так само як і будь-який з установ, яку ви назвали, це інструмент впровадження реалізації певної державної політики. І не треба туди совати руки, тому що або руки відірве, або механізм зіпсується. От і все. Пане Віталію, а взагалі-то, на вашу думку, задля чого створювали акціонерне саме товариство «Аграрний фонд»? Чому не можна було обійтися одним фондом, доручити, не знаю, прописати в його там, документах, установах, дозволи на все те, що повинен був робити акціонерне товариство «Аграрний фонд»? Задля чого два цих фонди? І, до речі, було ж виділено 5 мільярдів гривень на акціонерне товариство «Аграрний фонд». Ну, перший, коли він був державний, він будь-яка дія, вона б змушений він був проводити своє рішення по закупівлі чи по продажу через постанову Кабміну, через рішення Кабміну. Я сказав, це двомісячний процес. Реагувати на в розрізі день-два ціни міняються, а ти виставляєш, поки пройдеш всі міжвідомчі узгодження. Саме тому робилося, щоб це був не бюджетний фонд через рішення, а бюджетно-фінансовий інструмент. Але це певна свобода тоді, коли це, ти маєш оперативні кошти, ти маєш план, свій коридор, рамочки. Ти можеш на місці керівника, я маю на увазі, на аграрного фонду, не очікуючи рішення виставити 10 тонн чи не виставити 10 тонн на продаж, чи закупити. Ти приймаєш рішення оперативно в рамках тих індикаторів коридору. Так? Тому саме це необхідне рішення. Інакше в тих часах це було трошки такий відголосок Радянського Союзу, і де в чому Держрезерв і Аграрний фонд, вони один одного дублювали. Це така була закладка, і витягнути, винести на продаж, остудити ринок чи підігріти ринок. Треба було 2 місяці очікувати дозволу Кабміну. Так не могло, так не працювало, то не було оперативне регулювання короткострокової ринкової ситуації. Тому було прийнято рішення наділити аграрний фонд, перетворити його в акціонерне товариство, зробити з нього товарно-фінансовий інструмент. Так є у всіх країнах. Так є в Росії державні агенти уряду, так і в Індії, так і в всіх розвинених країнах. Але менеджмент має свій індикатор-коридор. 5% ціна спрацювала, він має вже підстави для того, щоб викидати додаткову партію, остужати ринок. Чи навпаки, зв'язувати. Зрозуміло. Панове, також пропоную поговорити на таку тему, що на засіданні в Комітеті з аграрних питань виконуючий обов'язки аграрного фонду наразі Богдан Банчук, він звітував і розповідав про те, що зараз в наявності цього фонду залишки добрив 110 тисяч тонн, які були ще закуплені в 2017 році. Пригадаємо тоді також подію, коли всім відомо, в засоби масової інформації багато про це писали, коли заводи Остхем зупиняли своє виробництво і за оцінкою експертів тим самим роблячи такий собі штучний дефіцит добрив. І також експерти говорили про те, що
Це, можливо, був такий своєрідний тиск на державу, аби вони якось вплинули на те, щоб стало менше обсягів імпортних добрив до нас в Україну. І, зокрема, можемо згадати і нещодавні також заяви про те, щоб були запроваджені квоти, які також ініціювали заводи пана Фірташа, про те, що були введені квоти на імпорт мінеральних добрив. І в той час аграрний фонд бере і закуповує велику кількість, як на мене, мінеральних добрив в обсягах трохи більше 1 мільйона тонн. Якщо порахувати, спочатку 200 з лишнім тисяч тонн, потім 500 з лишнім тисяч тонн. На вашу думку, це, як це взагалі можна розцінювати? Це такий собі порятунок олігарха? Чому не допомагали фермерам тоді, коли фермери не могли навіть забрати ті ж самі добрива, які вони вже купили із, ну, з певних приміщень, їм не надавали їх? Тобто в нас був штучний такий дефіцит собі, аграрний фонд тут допомагає заводам. Як взагалі можна розцінювати цю ситуацію? Пане Богдане, як ви вважаєте? Ну, дивіться, з точки зору логіки взагалі системи державного управління, то дійсно підтримувати треба було вже споживача добрив. Тому консервувати добрива, з моєї точки зору, це було, знаєте, навряд чи державне рішення з точки зору, знов-таки, логіки системи. Треба. Да? І коли їх не вистачає якраз тим, хто їх використовує, це трошки дивно. З моєї точки зору, це було і некоректне використання цього інструменту. Тобто він не повинен був займатися добривами. В нього все-таки прив'язка була до, як об'єкти цінового регулювання, це продукти харчування, а не добрива і не пальне. Тому в даному випадку логічно, з моєї точки зору, державою простимулювати можливість фермерів, тих же самих аграріїв, законтрактувати ці добрива і вибрати їх потім з заводів, якщо дійсно вже існує така проблема, ніж створювати такий запас, коли не існує процедури, бо аграрний фонд, щоб просто розуміли, це ж не підприємство, як набір цехів, да, там, чи чогось. Тобто він працює через певних посередників. Коли він закуповує, він робить це через відповідні склади інших підприємств. І там укладається низка угод, які пов'язані із відповідальністю зберігання, там і цілою купою інших речей, там із страхуванням, все таке інше. Тому в даному випадку потім розбронювати це і випустити на ринок, це складно, дійсно. Тут пан Віталій 100% правий. Додатково ускладнювати цю процедуру було, ну, щонайменше недоцільно. А чи був там вже, так би мовити, інтерес порятунку олігарха? Ну, тут варто, щоб відповіли ті, хто цю процедуру проводив. Пане Віталію, як вважаєте ви, насправді, як пан Богдан сказав, що це, мабуть, що не державне рішення, то якщо не державне, то чи є, з якою метою все це робилось? І та велика кількість добрив, чи дійсно потім якось, я не знаю, аграрний фонд, куди взагалі він їх подів, залишило зараз 110 тисяч тонн усього лише. От можете прояснити трошки ще глибше цю ситуацію? Ну, навряд чи я проясню ситуацію з точки зору, чи це дії керівництва аграрного фонду, вони були підкріплені, затверджені в річній програмі. Це розглядати. Ситуація з добрами взагалі, вона така трошки окремо стоїть. Я згоден з паном Богданом, що це не властива функція для аграрного фонду. Це не їхній ринок, це не їхній продукт для регулювання. З іншої сторони, на ринку добрив ми маємо ситуацію, де в нас є один з провідних гравців в світі, має дешевий газ Російська Федерація, має ресурси інші для виробництва добрив. І досить таки монопольна ситуація всередині країни. Угу. І для будь-якої розвиненої країни, ось недавно ж знову піднімалася хвиля проквотувати поставки добрив з Російської Федерації. Ну, як українець, як патріот, я розумію, я згоден з тим, що треба максимально намагатися не залежати, щоб наша ключова, одна з ключових галузей, залежала від такого ключового фактору виробництва добрива, який постачається з країни, з якою ми воюємо, з яким ми в політичному протистоянні. Але уряд повинен діяти, якщо ви вводите квоти, це виникає монопольна ситуація для внутрішнього гравця. Так. Як правило, уряд певних країн, коли вони кажуть, з цією країною ми не торгуємо, тоді бере під контроль націнку прибутковість монополіста всередині. Або
Якщо ти не береш під контроль монополіста, наш монополіст у прямій конкуренції з сусідом, з яким країна в політичній ситуації, тоді вже є якась певна конкуренція, вже якийсь важіль, який збиває ціни. У нас же пропонувалося однобоке рішення. Або ми зараз закриємо квоти, але ми не обмежимо націнки українського виробника. Аграрії повстали в ситуацію, коли, не дивлячись на те, що вони аграрії досить такі патріотичні, але стоїли ситуацію, коли вони будуть споживати добрива з Російської Федерації на сьогоднішній день. Саме тому, що уряд не запропонував зв'язаний закрити поставки з Росією і взяти під контроль. Це могла бути галузева угода, вони могли бути асоціація виробник, уряд, можливо, споживач газу. В багатьох країнах діють такі галузеві угоди, де є поквартальні, помісячні зобов'язання. Я виробляю стільки-то, ми стільки-то закуповуємо, ми стільки-то постачаємо. Повинна бути якась прогнозованість, тому що в цій ситуації сотні тисяч тонн зависає. Це все гроші, заморожені гроші в товар. Так, так, так. І чому аграрний фонд в тій ситуації, мені зараз важко говорити, пан Андрій тоді керував фондом, важко говорити, чи це було узгоджене з урядом. Якщо це було узгоджене з урядом, то, можливо, йому треба було дотискати, щоб уряд все-таки свою політичну волю проявляв. І окрім того, що обмежував або давав йому змогу закуповувати і контролювати товар, який виробляє цей монополіст в Україні, давав би його уряд, забезпечив, щоб були прийнятні ціни для товаровиробників, особливо малих і середніх. Ну, а воно якось виглядало в той час дещо, не абсолютно всі питання контролю були задіяні. Пане Віталію, зник зв'язку, на жаль, пане Богдане, з вами будемо продовжувати. В принципі, ми вже маємо скоро через кілька хвилин завершувати. І отже, таке питання наступне. Також виконувач обов'язків голови правління підприємства Аграрного фонду Богдан Банчук нещодавно в інтерв'ю заявив про те, що, цитую, державний трейдер АТ «Аграрний фонд» може стати успішним державним підприємством в суперконкурентному середовищі та гарантувати продовольчу безпеку країни. Ви поділяєте цю думку, таку позитивну, я б сказала, чи це можливо, знаєте, аби зберегти свою посаду, тому що з огляду на те, про що ми зараз говорили, про ті всі і збитки, і недолугість керування державними установами, як все це можна назвати, чи поділяєте ви думку пана Банчука? Ну, відверто, не дуже. Чому? Поясніть. Мені здається, дивіться, це більше як позитивні очікування, да, але це означає щонайменше, що він збирається конкурувати із продовольчою зерновою корпорацією. Да, тобто дві державні установи будуть конкурувати між собою, бо там так само трейдерські функції і все таке інше. Це перше. По-друге, чи є в нього ресурс для цього? Ну, об'єктивно. Тому що конкурувати прийдеться не тільки із державними підприємствами, але і транснаціональними корпораціями, і внутрішніми гравцями на цьому ринку. Тому, знаєте, мені здається, це більше там, ну, така емоційна річ, що а от ми ж можемо. Я б хотів, щоб вони просто повернулися до тих ролей, які передбачені, маю на увазі аграрний фонд, які передбачені законодавством. Тобто вони мають інший функціонал з точки зору продовольчої безпеки. У них інша роль. Їм не треба зав'язуватися на торгівлю. Торгівля – це для них другорядне. Вони повинні забезпечити, зокрема, економічну доступність продуктів харчування, ну, точніше, сировини для продуктів харчування для підприємств внутрішнього ринку. Вони працюють в основному на внутрішній ринок. Тому тут ситуація, знаєте, одночасно хотіти все це дещо, ну, такий, знаєте, максималізм, назву його так, з моєї точки зору. Тому не варто було б. Зрозуміло. Пане Віталію, якщо можна, коротенько відповідь також на це питання. Ну, перед ним не стоїть завдання за рахунок споживачів заробити великі прибутки. Перед ним стоїть просте завдання – нормована, нормативна прибутковість, відсутність будь-яких ризиків, дії в рамках коридорів, шляхом інтервенцій на ринку остужувати чи підігрівати ситуацію по певним групам товару. Мука, цукор, гречка. Задля чого тоді лунають такі заяви від пана Банчука?
Ну, мабуть, хочеться багато прибутків показати, але знову-таки не може одне бути разом з іншим. Або ти працюєш на ринку в інтересах внутрішнього споживача, внутрішнього виробника, ти конкуруєш по собівартості, по цінам, тобто ти повинен бути в тій самій 7-10-15% рентабельності, ти не можеш вискочити вище голови. В тебе буде певний, плановий, прогнозований обсяг. Якщо не буде катаклізму, тебе не змусять викидати продукцію чи діяти більш оперативна ситуація. Ти повинен. А прибутки дати – це підвищувати ціни або занижувати закупівельні ціни. Це вже не його функція. Його якраз функція – стабілізовувати ринки, охолоджувати, протидіяти паніці, протидіяти ажіотажу, а не розжимати лещата закупівлі і продажу, працювати на прибуток, ставлячи на коліна одних або інших. Це не його функція. Тому про прибутковість, ну, мені важко коментувати. Це не ціль. Панове, в мене тоді останнє питання, коротенько хочеться почути особисто від вас такі відповіді. Якщо, в принципі, як ми вже зазначили разом, що недолуге керування виходить зараз державними установами, збитки, крадіжки, все таке інше, чи потрібні вони нам, і тим паче, якщо вони і, в принципі, з держбюджету кожного року виділяються на якісь окремі державні установи гроші, чи потрібні вони всі, якщо ні, то взагалі, от, якісь, можливо, поради, що тоді, які потрібні установи, які потрібні такі фонди, аби все воно працювало і все було добре на користь всім, і державі, і українцям. Пане Богдане, якщо можна коротенько. Ну, дуже коротко. Знаєте, лікар одним і тим самим скальпелем може або врятувати життя, або вбити. Інструмент не винен. Інструмент більш-менш адекватний і зрозумілий. І він повністю згоден з Віталієм, що насправді це функція будь-якої розвиненої країни. Турбуватися про внутрішнього споживача, про внутрішній ринок. Тому проблема не в інструменті, проблема в тих руках, які тримають цей інструмент. І тій голові, яка керує тими руками, які тримають інструмент. Тому тут, повторюся, давайте менше некомпетентних людей просто ставити і не переводити це в ручний режим. Зрозуміло. Хай працює, от є нормативне поле, хай вони працюють в рамках нормативного поля. Пане Віталію. Так, абсолютно згоден з Богданом. А ринок внутрішній по цих чуттєвих соціальних продуктах і по зерну, він не може обійтися без... Або ми адміністративно обмежуємо ціни, відновлюємо цінову інспекцію, штрафи, а то за ними хвіст корупції. Або ми працюємо ринковим інструментом, не обмежуючи ціни, впливаючи через свого агента на ринок. Я зустрічав дуже багато країн, де роль ринкового агента виконують приватні компанії. Але це країни з найвищим високим рівнем репутаційної відповідальності власників бізнесу і таке інше. Чи можливо в Україні, чи знайдуться в Україні бізнесмени, які мають такий рівень репутаційної відповідальності, чи вони спрацюють? Знак питання. Якщо говорити, що цей ринок повинен бути контрольований через агенту ринкового впливу, через державну компанію, абсолютно з Богданом згоден, це питання менеджменту, і не тільки менеджменту самого, це питання, як Кабінет міністрів формує план, вони детально розглядають, наскільки вони індикатори прогнозують ситуацію, і наскільки вони щоквартально чи щомісячно розглядають ринкову ситуацію, економічну ситуацію на підприємстві. Якщо план не затверджений, у нас така ще ситуація, завтра, і обом сторонам це вигідно. І тоді ти без плану, ти без індикаторів, наче ти діє вправо. Що за цим стоїть? Так, зрозуміло. Панове, дуже вам дякую за цю розмову, за ваші розлогі відповіді, за ваші роз'яснення. Нагадаю, що з нами на зв'язку були Богдан Андрющенко, аграрний експерт. Пане Богдане, ще раз вам дякую. Дякую вам. І Віталій Саблук, також аграрний експерт. Пане Віталію, також завдячую вам. Вам теж дякую. Так, залишаємось надалі всі з першим діловим.